Вітаю! В ефірі «Суботня тема» і сьогодні хочу поговорити про музику, творчість і натхнення. І ще про те, як музика дає шанс переосмислити нам якісь важливі уроки в житті. Сьогодні гість нашої студії – молодий рівненський співак, композитор, ну не знаю, чи шоумен, але людина, яка дуже чітко і дуже правильно зараз бачить свій життєвий шлях. Це Євген Щавлінський. Вітаю, Євгене. Доброго ранку. Мені дуже приємно, що у нас такий молодий гість. Зазвичай ми тут з митцями зустрічаємося, говоримо про якісь такі високопарні речі, про їх минуле, про те, як вони прийшли до того чи іншого свого виду мистецтва. І тут переді мною 21-річний юнак, який вже дійсно багато що знає, багато що переосмислив, і вже 16 років вирішив, що його життя має бути пов'язане з музикою. І музика дала дуже багато для того, щоб побачити щось інше. Женю, чому в 16 років вже таке чітке усвідомлення, що музика – це твоє життя? Тому що багато твоїх ровесників досі не визначилися, чим хочуть займатися. Мені здається, на хвилі такого патріотизму 14-го року в мене відбувся такий всплеск творчості. От я просто згадував вчора, щоб готувався до нашої бесіди, і згадував вчора, що це почалося. Я згадав про пісню, яку я написав, от, я думаю, в періоді з 14-го року, вона називається «Тінь», її ніде немає зараз в соцмережах, можливо, в одній забороненій. Але пісня саме, там є такі слова: «Тихо, мирно вночі, сон приходить знову, вітер мріє, тільки ти знов не йдеш додому. І тільки тінь твоя мене огортає, немає тебе більше і не буде знов». От я на хвилі цих подій, які почали відбуватись, тоді мене це так зачепило, я написав цю композицію. Вона була першою з записаних в студії. Ну, а далі вже були. Далі вже були інші, те, що я відчував, те, що я переживав. Так все почалось. Той, хто є користувачами соцмереж, не так давно могли побачити твоє звернення. Коли я перегортала стрічку новини, побачила юнака, який на мосту, явно не в українських краєвидах, говорить якісь відверті речі, це мене зачепило. І часто-густо ми там, перелистуючи стрічку, зупиняємо свій погляд буквально на 20 секунд. Твоя промова тривала довше, і її, мені здається, кожен, хто почав слухати, дослухав до кінця. Тому що це було дуже щиро, дуже відверто, правдиво, і воно чіпляло. Наше життя у руках творця. А наша надія на себе мусить бути пропорційною відповідальності, яку ми готові нести. Бо це саме наш хрест, у кожного свій. Якщо той, хто тримає небо, тримає і моє життя, то надія лишається. Я був на такій межі взагалі робити це відео чи не робити. Я не до кінця розумів, чи це потрібно, тому що коли люди починають говорити такі відверті речі життєві, це іноді виглядає як якась маніпуляція емоціями. Це виглядає, ну, принаймні, я так це сприймав. Я так це раніше сприймав. І мені довелось пройти якийсь певний такий життєвий етап в зв'язку з лікуванням, в зв'язку з всіма подіями, які стались, які мене переконали в тому, що людям треба натхнення. Людям треба показати, що незалежно від ситуації життя є надія, незалежно від ситуації життя є шанс не опускати руки. Я хотів стати тим мотиватором, який би це сказав. Чудова штука стати мотиватором, але я би хотіла, щоб ми тут трішечки нашим глядачам пояснили, що Євген займався музикою і в 16 років виїхав, так, виїздив на якийсь тривалий час до Сполучених Штатів, там пробував шукати себе, знаходив однодумців, але в якийсь момент він дізнався про те, що має страшну хворобу. І от те сприйняття хвороби, як кажуть, коли дізнається про такий діагноз, світ перевертається з ніг на голову або навпаки, в кого він як стояв. Що сталося з тобою? Як ти почав переосмислювати і цінувати життя? Там взагалі цікава історія. Я написав композицію, причому написав її, скажімо так, на замовлення для одного християнського альбому. І я не знаю, чому ці слова до мене прийшли, але я от зіграв випадковий до дієз мінор на гітарі у вітальні товариша і проспівав слова «Я чув, що він зціляв сліпих».
Пісню написав саме про зцілення, про чудеса оздоровлення в біблійних історіях. І через півроку мені поставили діагноз, будучи тут, в Україні, мені поставили діагноз рак лімфатичних вузлів. І після цього, я не одразу, до речі, зв'язав ці дві події, написання пісні і діагноз, але, мабуть, ця пісня стала для мене пророчою. І пройшовши певний період, проходивши хімію, проходивши, яка мені не допомогла, хоча давали величезні відсотки по шансів і так далі, в крутій клініці у Флориді, все прекрасно. Тобто, ну, не може бути краще, якщо говорити про ситуацію з лікуванням. Фінанси, хороша клініка, прекрасні умови лікування, хороші лікарі. Але чомусь це не подіяло. І от тоді, саме в той момент, коли я побачив, що щось іде не так, я почав переосмислювати взагалі своє життя. Тобто я почав задавати собі такі питання, як якщо навіть завтра я буду повністю здоровим, що я з цим буду робити? І реально тоді ти задаєш собі питання, чому ти живеш, для чого ти живеш? От в той момент я не міг дати собі відповідь. Ти сказав, що пісня «Зцілення» прийшла раніше, до того, так, як ти дізнався про хворобу. Чи це було якесь таке відкровення, чи це було якесь відкриття, чи вже готовий ти був до чогось, коли от ця пісня з'явилась? Я не знаю. Я не маю відповіді на це питання, бо насправді це... Я не знаю, чому ця тема була на устах. Це воно просто прийшло. Воно просто прийшло, це була така компіляція з біблійних історій, зцілення, моїх якихось переживань. І от така композиція вийшла на світ. А далі, мабуть, її історія мусила бути такою. Той, хто цікавиться сучасною музикою, або твої навіть ровесники, вони знають про Євгена, чули його пісні, чули його інструментальні якісь речі, і воно є в мережі, можна знайти, якщо загуглити, але все одно мало. Як ти шукаєш свого глядача, до кого ти йдеш, в чиї серця ти стукаєш? У мене взагалі такий шлях цікавий. Я, скажімо, все пробую на... методом таких проб і помилок. Емпіричний такий шлях розвитку. В мене не було абсолютно ніякої стратегії, коли я починав записувати композиції. У мене не було абсолютно ніяких думок про те, як має бути організована реклама, піар, всі ці речі. Абсолютно ніяких понять. І так крок за кроком, бачачи, коли елементарна штука, я запустив свій перший альбом в зараз недозволеній тій же мережі, і я навіть фотографію не виставив. Тобто, ну, розумієте, от я не розумів, як працює от сприйняття людське. Я мусив зацікавити якось людей, але я навіть фотографію не поставив, я просто написав текст, типу, радий представити свій перший альбом. От в мене таке було розуміння. Тобто, ну, так по-дитячому, як воно було. Це мені було 18 років, ні, чи 17, я вже точно не пам'ятаю. Я випускаю цей альбом, я розумію, що в мене мало охоплення по аудиторії, я починаю пробувати якісь інші речі, я записав кліп про зорі, потім я зробив другий альбом, і я вже побачив, як ці речі працюють, як постити в онлайн-магазини, як робити рекламу. Тобто займався самопросуванням, абсолютно. Ніхто професійно цього не робив. Абсолютно. 18 років є доволі багато амбіцій для того, щоб щось робити, надихатися. Але коли у тебе за плечима якась така, ну, тягар у вигляді якоїсь речі непереборної, яку ти не можеш здолати, тому що це поза твоєю якоюсь уявою, так? Тоді, мабуть, сили якісь пришвидшення йде, так? Ні, є пришвидшення. Знову ж таки, повернемось до того запитання, яке собі задавав. Якщо я завтра буду повністю здоровим, що я буду з цим робити? Я почав робити ті речі, які можу, навіть в цій ситуації. І в мене справді відбувся якийсь такий певний ривок в плані навіть емоцій, в плані щоденної радості. Я почав переживати якісь такі речі, які раніше, ну, проявлялися рідко, скажімо так. І я спланував листопадний тур. Зараз займусь записом нової композиції.
От зараз, буквально вчора отримав дзвінок про погодження купівлі пісні на замовлення, яку я написав. Якось все так почало закручуватись, і я розумію, що це чисто через те, що в мене змінилося ставлення. Я перестав бути в цьому такому трансі, ніби як в якомусь сні протягом останніх там 8-9 місяців, коли я думав суто про хворобу, коли я думав суто про лікування. І це теж був потрібний період. Просто через те, що я ніби проснувся, то речі заграли. Це чудово, але знову ж таки, ті, хто слідкує трохи за твоєю творчістю або бачили на загал, вони теж знають тебе з іншого боку. Ти брав участь у відомому талант-шоу 8 сезон. І як воно було, коли до тебе не розвернулися крісла? Як це сприймати? Зараз має грати така дуже сумна музика якась. Ні, не сумна музика, навпаки, дуже багато когось це теж підштовхує розвиватися. Мене, мабуть, підштовхнуло, бо там взагалі цікава історія була. Я реально прилетів, я після 15-годинного перельоту з аеропорта побіг на репетицію в Києві, от одразу. І через 2 дні буквально там був запис. Я ще був такий, якщо хто розуміє, після цього зміни часових поясів, я ще був такий трошки напівсонний. Я не скажу, що сонний, але напівсонний. Це такий стан дивний. От. Я абсолютно не готувався, щоб ви розуміли. Тобто мені подзвонили, я був тоді в Сполучених Штатах, мені подзвонили, кажуть, зйомки тоді-то. Причому до останнього моменту мені щось ніхто нічого не повідомляв. Зйомки тоді-то, ви будете? І я сказав ні. Я сказав, що я не буду, бо в мене там роботи, я тільки приїхав, от як я зірвуся. Потім в якийсь момент я зрозумів, що я буду більше шкодувати, якщо не поїду, не спробую, ніж якщо я не пройду. Через те вже тоді було вирішено, що я не буду так напрягатися сильно стосовно результату. Тобто я хотів просто спробувати. Why not? Це була лірична композиція, і судді, обговорюючи, слухаючи, навіть підказували одному з членів журі, що це твій, твій кандидат, повертайся. Втім, він не розвернувся, щось такого не було. Що бракувало? Чи є зараз те усвідомлення, що чогось бракувало? Ну, я, знову ж таки, у мене навіть в музичній сфері, там стосовно вмінь по вокалу, стосовно постановки голосу, цих всіх речей, я теж все пробував методом, ну, таким. Проби-помилок. Через те я не вважаю взагалі себе вокалістом. Щоб ви розуміли, я абсолютно себе не вважаю вокалістом. Я зараз, дивлячись на себе 17-річного, не розумію, для чого я. Ну, якби, де в мене вистачило стільки мужності писати той альбом і записувати його в студії. От реально не розумію. Через те, там питання попадати в ноти, і ці всі речі, вони для мене завжди були другорядні. Я завжди спирався на те, що от в мене є що розказати, є якісь речі, є тексти, є мелодії. Я хотів це передати людям. І, можливо, я не до кінця розумів, що, ну, технічні справи теж дуже важливі. Зараз я до цього приходжу, зараз я дуже-дуже сильно займаюся. Тобто я по спеціальності своїй гітарист. Тобто з гітарними речами в мене проблем немає. А от з вокальними є нюанси. Через те я не можу якось нарікати на тих суддей. Якщо є нюанси, давайте ми все-таки подивимося щось із того, що є ваше. Давайте. І побачимо нюанси ці, що скаже глядач. Тут сни прозорі, не спи тут, нові зорі. Там інші ночі, що нам не рватимуть те, тільки там.
Ну ось така відеоробота, і мені здається, якщо є стільки переглядів, то комусь це подобається. І хтось не вважає так, як ви, що там якісь є проблеми з вокалом. Втім, я би хотіла ще одне запитати. Дуже багато людей, які приходять сюди, вони кажуть, що вони в житті долали якісь труднощі, не просто труднощі, дуже часто перед ними закривалися двері, але вони йшли напролом. Дуже часто їм відмовляли, але вони йшли іншими шляхами і все-таки йшли до своєї мети. У тебе теж така історія є. Ти мріяв стати музикантом, втім ці двері якось закрилися, але музика залишилася у твоєму житті. Розкажи про це. Я взагалі вважаю, що не мають такі якісь зовнішні от обставини, там провали якісь абсолютні навіть на якихось талант-шоу і цьому всьому зупиняти людей, якщо вони справді вірять в те, що вони роблять. І коли ти достатньо довго б'єш в якісь двері, вони обов'язково відкриються. Я в це вірю, я в цьому пересвідчився. Але що цікаво, що люди, навіть які... Я просто трошки знаю, там, скажімо, людей, які слідкують за моєю творчістю, які скептично ставилися до того, що я, коли я взагалі починав займатися музикою, і коли вони мені говорять «Ого!» в якийсь момент, я розумію «Окей». Все добре. Я стосовно того, що ти кажеш, дуже багато серед твого оточення є людей, які скептично або не вірили, або жартома дивились на це все, або так, спробуй. А тепер вони зовсім інакше дивляться. До таких людей є якесь особливе ставлення. Але мені хотілося б, щоб ти сказав якісь кілька напутніх слів. Ти сказав, що хочеш бути мотиватором, тим надихайчиком. Що може сказати сучасникам своїм, одноліткам, які дійсно зовсім інакше ведуть свій штип життя? Я нещодавно за чаєм з мамою обговорював якісь такі філософські речі, ми часто філософствуємо. І мені здається, найважливіше знайти ціль. Якщо ти бачиш чітко ціль, якусь глобальну навіть, наприклад, глобальна ціль християнина – ширити царство Боже. Глобальна ціль музиканта – зібрати стадіон. Ну, типу, глобальні цілі. Якщо ти себе, дивлячись, як ти себе позиціонуєш. І коли ти ставиш собі цю ціль, таку достатньо масштабну, достатньо серйозну, це не має бути, типу, не знаю, сходити на вечірку в п'ятницю або підчепити якусь дівчину на, не знаю, там, в лагуні там чи де. Ну, типу, я говорю про серйозні цілі. Тоді ти починаєш вибудовувати якусь стратегію, як до неї йти. І без цілі просто нічого не буде. Я так вважаю, тому що навіть, до речі, ви знали, що слово «гріх», я не пам'ятаю, з якої мови, перекладається як «не попасти в ціль». Не попасти в ціль. Тобто, якщо ти не ставиш собі ціль, ти не попадеш в ціль. Розумієте, да? В цей момент. Це дуже цікаво. І те, що ти кажеш в своєму віці, кажу, є такі чіткі філософські якісь емпатії, і те, що ти йдеш стрімко до своєї мети, незважаючи ні на що, це імпонує. Але я хотіла повернутися до того, що ми говорили на початку. Те, що щось, що тебе дуже перекроїло, що тебе дуже переінакшило, воно не минуло, воно є, ти зараз ним живеш, але ти зовсім інакше до цього ставишся. Так, я в якийсь момент зрозумів, що якщо це моя історія, я хочу її прожити. Тому що я проходив хіміотерапію, вона мені не допомогла. До речі, мені поставили, сказали, що я за 30 днів втрачу все волосся під час хіміотерапії, і пройшло 60, і я його не втратив. І це такий дуже, дуже приємний момент був. Тобто було два прогнози. Один, що через 2 місяці я буду здоровий, лімфоузли зникнуть. Точніше, буду на шляху до здоров'я, бо лімфоузли зникнуть. А інший був момент стосовно волосся, і я його не втратив. Я радий, що ці прогнози не збулись. І от в якийсь момент просто я якось прийняв це. Я прийняв ситуацію, коли в мене є проблеми зі здоров'ям, в мене є рак, я з цим живу, я роблю все для того, що я можу зі своєї сторони, зробив зміну стилю харчування, проходжу періодичні голодування, різні речі. В Макдональдсі я тепер не харчуюсь. І ці всі речі я просто роблю, щоб досягати цілі. Тобто я їх не роблю просто так, щоб от в мене ціль бути здоровим. Бути здоровим, ми всі не дуже здорові. Якби я до цього став ставитись спокійно. І
для того, щоб іти до своєї цілі, наприклад, досягати щось у музиці, робити той листопадній тур, який я планую, для цього всього треба мені певні там фізичні можливості. Я роблю якісь речі, які від мене залежні. Все інше не під моїм контролем. Не під моїм, тому що я вже надіявся на лікарів, на ці всі от моменти медичні. Воно не спрацювало. Ну, тепер у мене надія на творця, і якби ми на цьому зупинимося. Я думаю, що якраз доречно послухати ще один уривочок із твоєї композиції, яка і підкреслює оці сказані речі. Ми ніби у різних частинах світу з тобою, і сині океани часами не можу перепливти ніяк. Я іноді радію, що ти ніби десь за стіною, та з плином часу більше не хочу, щоб було так. І навіть якщо всесвіт забуде твоє ім'я, я його усім тим вітрам нагадаю собою. І може ти життя не живеш всім на смак, у моєму серці назавжди ти будеш героєм. Забрати чи стерти минулі слова, які у повітрі між нами так часто літають. Ми робимо гріх, який розділив все на два, і диву даємось, що люди навколо страждають. І навіть якщо всесвіт забуде твоє ім'я, я його усім тим вітрам нагадаю собою. І може ти життя не живеш всім на смак, у моєму серці назавжди ти. Дійсно, такі важливі речі ти говориш і своїми піснями, і от зараз ми почули це. Але надважливо, мені здається, дійсно йти до своєї мети. Ти кажеш, що організовуєш тур містами, кількома містами, буде обов'язково виступ і у Рівному. Хто прийде на твої концерти? Кого запрошуєш? Кого ти хочеш бачити на своїх концертах? Тому що, мені здається, кожен музикант, кожен митець, коли створює щось, він зразу уявляє очі своїх слухачів, глядачів, і він знає, до кого він звертається. Чесно кажучи, от чуючи в інтерв'ю запитання до музикантів, яка ваша публіка або які ваш глядач, я от не знаю, як музиканти відповідають на це. От я зараз не знаю, що відповісти. Я хочу людей зацікавлених, я хочу людей, які будуть, ну, скажімо, які хоч і палають, які не які шукають себе. От шукають своє місце в цьому світі, шукають якийсь цей вузький шлях. От, мабуть, такі люди. А так сказати, ну, щось конкретніше, я, мабуть, не зможу. Дуже багато. І це теж таке традиційне провокативне запитання, якого не люблять ті, хто приходить до нас у гості. Але воно цікаве, тому що по-різному відповідають на нього мої співрозмовники. Про що мріє? Юнак, молодий чоловік, амбітний чоловік Євген. От яка головна мрія, враховуючи все, про що ми говорили вже тут? Я хочу, щоб ми випускали уривок з кліпу «Океани». І я хочу зробити прізвище свого батька відомим. Я хочу транслювати надію і меседж про те, що є творець, який любить кожного. І я хочу ширити оцю от радість, транслювати цю радість. Ось такі амбіції, такі бажання у нашого сьогоднішнього гостя Євгена Щевлінського, який є молодим, талановитим співаком, композитором. І надихайчиком, як він себе називає. Його мрія
бути дійсно комусь мотиватором. А наша мрія, аби наші слухачі, дослухаючись до наших програм, змінювалися, змінювали щось у своєму серці. Слухайте музику, надихайтеся і будьте мотиваторами для когось. Дякую всім, хто був з нами. До наступної зустрічі наступної суботи.